Всіх щиро вітаю, я знову на зв'язку. Прийшов в магазин АТБ, аби останній випуск в цьому році зняти і таким чином зберегти вам гроші, ну і звісно час, який ви бажаєте витратити на вино. Отже, почнемо з ігристого. Скажу відверто, я здивований від кількості акційних позицій. Ціни реально ефектні по всіх категоріях напоїв, тож давайте будемо рухатись і демонструвати. Перше, що це Міонетто, 0% алкоголю, 230 гривень, це для тих, хто за кермом. І є також у нас Land Last Alco-Free, 149 гривень, також, як то кажуть, вартує уваги. Якщо ви хочете просто просеко, то від виробника Borghese я перевіряв, досить свіжий вінтаж, точніше 24-го року, 229 гривень. Є для любителів мартіні з точки зору бренд або статуса. Тут готуйтесь, як то кажуть, переплатити 2 еврики на пляшці, можливо навіть трохи більше, тому що це просто звичайний брют, це не просеко. Також є екстра драй категорія, це та, яка буде більш солодша у всіх розуміннях цього слова. І тут вона представлена двома лінійками Галанті та Кортіджано. Плюс-мінус однакова вартість, яку з них брати. Якщо для вас важлива візуальна складова, то обирайте, напевно, по ній, тому що вони будуть максимально близькі. Далі для класичного методу шампанізації, конкретно кава у нас є La Esperandenia. Якщо хтось вже дегустував, то, як то кажуть, напишіть свої враження. Що воно собою представляє? Всім відомий Латініум. Він є, то кажуть, дивіться на нього, вічна акція. Є Асті за 209 гривень, напевно, вартує уваги, тому що Асті ігристе вино сорт винограду Мускат, це завжди приємно, особливо до десерту. І є в нас звичайне ігристе вино, Вю Гільо, Брют та солодке, 199-199. З українських у нас представлений Маренго, 163 гривні. Виглядає недешево на фоні тих, які привезені з-за кордону. Є також Примосеко від компанії Шабо. Є ще якийсь новий бренд від Шабо, ніколи не пробував. Напишіть, до речі, якщо ви пробували, лінійка Соле, Семісвіт, тобто і Брют, і та є. А вона ще дешевша, ніж Примосеко, тому цікава ваша думка на цей рахунок. З артемівського класичний метод шампанізації є за 234 гривні у нас напівсухе і напівсолодке. Чомусь Брут продають без знижки, хоча я в якійсь мірі, ну окей, той, хто робить знижку, то, як то кажуть, замовляє парад. Давайте перейдемо на тихі вина. Так, Гранато Росо від Болграда, 109 гривень. Є також рожеве, по кольору бачу, що досить молоде. Є Сангрія, щось вона дуже дешева. Мені здається, що це не іспанська. Так, це не іспанська, в Україні зроблено. Є Лазанська долина від бренда Горі, 106 гривень, 1,5 літра. Дійсно дуже дешево, але що всередині не можу ніяким чином підписатися за цим, тому що дуже дешево, не знаю. Коблево Сапераві, червоне сухе, 84 гривні, реальна знижка. Мені здається, що вона така рідко буває, тож робіть висновок самі. А зараз давайте перейдемо до тих, які є іноземні вина, тому що є ті, які дійсно вартують увагу. Ну, по-перше, за 99 гривень Монтелаго 24-го року, це сорт винограду Айрен. Це один із тих сортів винограду, який найбільше культивується на всій планеті Земля, і це конкретно за регіону Кастілія-Ла-Манча, ціна 99,90. І в нього є червоний брат з точки зору лінійки, також Монтелаго, сорт винограду Монастрель, Паласьон Хумілія, 13 алкоголю. Напевно, за 13 алкоголю 99 гривень – це найдешевше, що я бачив тут серед цих технічних параметрів. Для тих, хто не споживає наразі алкоголь, є безалкогольний Мерло від лінійки Апаліна, 124 гривні, реально досить дешево. І є Піно Нуар, і де є, до речі, і біле. Тому обирайте те, що вам буде до вподоби. Мені здається, всі вони, ну я розумію, що безалкогольні вина мають бути з точки зору категорій, але в своєму житті дуже мало вин ігристих, тихих я зустрічав, які реально можна споживати, коли немає алкоголю. Як правило, вони всі не, хочеться сказати, не їстівні в якійсь мірі. Далі є Ріслінг у нас 24-го року категорії Qualitätswein, тобто це біле напівсолодке за 139, і мені здається, це та версія, яка буде ефектніша, ніж Латініум. По-перше, дешевше, по-друге, ефектніша, тому що у нас вказана конкретна зона Rheinhessen, тобто воно не просто з Німеччини, як тут Lieblingswein, а вже з конкретної зони. Ми знаємо, що чим більше, так би мовити,
умовно кажучи, слів на етикетці, тих правильних, звідки походить вино, тим, звісно, воно буде більш якісніше по ряду причин. Чому? Я це пояснюю завжди в своїй школі сомельє, тому той, хто хоче навчатися, приходьте, будь ласка. Також у нас є Pinot Grigio della Venezia від виробника Вілла Ельза, 12 алкоголю, 128 гривень може бути. І є тут у нас Мерло і Мельбек з півдня Франції, Les Criticos, 13,5 алкоголю, 113 гривень. Ефектно, чесно скажу, ефект. Ну і наразі зараз вам продемонструю, напевно, найкраще, що є в магазині АТБ. Його є немало, тож, як то кажуть, записуйте. Перше, що вартує звернути увагу, свіженький Sauvignon Blanc Blush, і приблизно дали 5% Pinot Noir, тобто змішали, так би мовити, біле і червоне вино. Загалом в Європі такого не роблять. Нова Зеландія собі дозволяє, бо в них законодавство дозволяє це робити. 143 гривні 24-го року врожаю. Хоч це 25-й, тому давайте так. Це окей, але не вау. Тобто, якщо ви хочете рожеве вино, то по факту це, до речі, найсвіжіше те, що я знайшов з рожевого кольору в АТБ. Інших немає. Така ж у нас історія з його Sauvignon Blanc за 143 гривні 24-го року з чистим білим. Але, повторюсь, я в даній історії хотів би шукати вже 25-го року вино. І в якійсь мірі можу це знайти. Ні, також 24-й Chenin Blanc, я вам продемонструю його. Sun of Africa, чистий Chenin Blanc, 12,5 алкоголю, 131 гривня. І тут є червоний, 13,5 алкоголю, сорт винограду Пінотаж, ми вже про це говорили з вами неодноразово, з Western Cape за 131 гривню. Оце буде класно, оце можете брати. Якщо ви любитель все-таки чогось сухого, німецького, то є в нас Еденберг, це в нас, здається, від Qualitätswein з регіону Пфальц. Це буде реально класний рислінг, я вам скажу. От якщо ви хочете щось приблизно до якихось таких легких жирних страв, то 119 гривень буде бомба, от для прикладу, для олів'єшки новорічної. Далі йдемо в Францію. 184 гривні, 24 рік, Мерло, Жан де ля Рош, 13,5 алкоголю. Можна розглядати. Далі в нас є також французький Каберне Сіра, причому витриманий ще 6 місяців в дубовій діжці. І, напевно, це буде найдоступніше з усіх вин, які будуть далі. Ті, які бачили дубову діжку. Тут 184 гривні, 13,5 алкоголю. І в нього є білий брат. Реально воно класне, вам сподобається. Grand Noir Chardonnay, такий барашка. Тут 85 Chardonnay, 15 Viognier. Мені здається, саме за рахунок наявності сорту винограду Viognier. Це є вино ефектне по всім параметрам, тому що воно стає більш таким, знаєте, жирнішим, плотнішим, маслянистішим, тому що сорт винограду Viognier реально той, який заслуговує уваги, і він нас коштує 185 гривень, 13,5 алкоголю. Напевно, я відмітив це те, що точно йде додому, тому що це серед білих найефектніше у всіх проявах. Є ще у нас Gewürztraminer, до речі, для тих, хто любить реально такі ароматичні вина, і вони реально вам сподобаються. Це сорт винограду, який буде проявляти в першу чергу ароматику троянди. У нас тут виробник Dr. Zenzen, у мене є огляд конкретно на цього виробника, і він у нас напівсухий, і він з Rheingessen. І всього 144 гривні. Лібліх це насправді більше, ніж напівсухий, скоріше напівсолодкий. Тому купляйте, насолоджуйтесь, тому що гівюрц в солодкому вигляді це завжди ефектно. Ви знаєте, навіть до суші можна спокійно поєднувати. Або до фруктів, або до якихось десертів, але не шоколадних, тому що це біле вино. Грузинське у нас є напівсолодкі кінь з мараулі. Вироблено та розлито в Грузії, відмічено. 143 гривні. Окей, має місце бути. Далі у нас є іспанська напівсуха меча за 136 гривень. І етикетка досить ефектна. Це від виробника Вінсен Гандіє, 13% алкоголю, апелясьону Т'єлі Рек'єн. Тобто той, який дійсно досить гарний, як зона, мені подобається. І є, до речі, ще у нас Зінфандель, американський, Stamp of the World, також напівсухе, 13,5 алкоголю, 170 гривень. Тобто теж ефектно. Але те, що точно йде додому, ось один кандидат, це сіра з сорту винограду Марселан, Баве,
Дуже ефектний, мілизим 24-го року. Шкода, що таке молоде, але думаю, можу довитримати. 216 гривень і 14,5 алкоголю. Ви розумієте, що тут Лангедок Русільйон, максимально фізіологічна зрілість ягідок. І це дійсно вино, яке є хітом. У мене без перебільшення, я впевнений в цьому. І є в нас також іще й в нього кандидат, один конкурент, так би мовити. Також він по категорії напівсухий, 216 гривень. Та ж сама ціна, 14 алкоголю. І тут у нас вже сорт винограду Мерлау, Каберне Совіньйон та Сіра. В чому буде різниця? Тут 23-й рік. Якщо обирати, що пити зараз, то краще цей. Потім уже цей. Але цей по технічним параметрам на півголови, як то кажуть, вище, тому зараз купляємо це, а то можна споживати пізніше. Хоча є у нас ще один великий кандидат за 229 гривень, він трохи дорожче, це 35% знижка. Досить важка назва для вимови. Кай де Увр, якийсь Мерло, ефектний, також з Лангедок Русільйону 24-го року. І в нас тут 14,5 алкоголю, тобто це те, що точно їде додому. Повторюю, сорт винограду Мерло, він максимально всім подобається. Ну і етикетка досить ефектна, якась дівчина намальована. Одним словом, ці три позиції, вони серед червоних, напевно, є топ-зе-топ, тому обирайте. Серед білих у цієї дівчини є також близнюк, сорт винограду Sauvignon Blanc, також 24-й рік. Тут уже, звісно, тільки 12 алкоголю, але важливо інше, що воно є максимально свіжим, 229 гривень, як для європейського континенту, воно реально молоде. Ну і на завершення дві пляшки. У нас є одна балада Романтік, і тут також балада Романтік, тільки тут у нас сорт винограду Мерло. Тут шардонешка, вони однаково коштують 165,50, це 13 алкоголю, і Мерлошка 13,5. На всяк випадок відмічу топи. Тобто 1, 2, 3 і в якійсь мірі ми говорили з вами про Gewürztraminer, якщо ми говоримо про напівсолодке, це буде, до речі, ефектніше навіть ніж Latinium. І якщо ми говоримо про сухий ріслінг, то ось він, Енненберг. Це те, що дійсно вам сподобається. Серед рожевих, повторюсь, це ТТО, але вона не є максимально тої свіжості, але з усіх вин представлених рожевого кольору це дійсно максимально свіже. Якщо ви любите класичний метод шампанізації, то ось ця кава. А якщо ви любите просеко, акратофорний метод шампанізації, то цей просеко. В принципі, на цьому все. Асортимент з однієї сторони невеликий, але насправді той, який дозволяє абсолютно придбати для себе кожну категорію вина і насолодитись нею. З вами був Віталій Ковач. Підписуйтесь на канал. Якщо це відео було корисним, відправте своїм друзям. Не забувайте, що навчання себе – це той процес, який має вас супроводжувати все життя. Тому запрошую в вашу школу сомельє Віталія Ковача, щоб ви вміли якісно обирати вино, не витрачати свій сімейний бюджет і пити при цьому максимально високоякісне вино. Всім пока-пока, з Новим роком!